Добрий вечір. В ефірі новини. І я Ольга Бондарчук. Український день у ПАРЄ. Сьогодні в залі асамблеї виступав Петро Порошенко. Відповів на заяву президента Чехії щодо Криму і роз'яснив позицію України стосовно закону про освіту. З якими словами звернувся український лідер до європейської спільноти, розповість Ірина Іванова. У Палаці Європи, де засідає парламентська асамблея, Петро Порошенко ніби вдома. Він був українським делегатом в ПАРЄ з 2001 по 2009. І після обрання президентом один із перших своїх офіційних візитів здійснив саме до Страсбурга. Через 3 роки після останнього виступу в цій залі президентові є що сказати. Замість запланованих 20 хвилин Порошенко говорить чи не вдвічі довше. У фокусі найнагальніші українські питання. Росія постійно порушує взяті на себе зобов'язання, так само, як і продовжує ігнорувати наші вимоги та вимоги міжнародного співтовариства поважати міжнародне право. У Москві заплющують очі на Мінські угоди, а війська Росії досі перебувають на території України, як у Криму, так і на Донбасі. Президент запевнив, Україна зі свого боку виконала Мінські угоди в їхній політичній частині на 95%. І тримаючи військовий фронт, проводить широкий спектр реформ. Також Порошенко не оминув увагою скандальної заяви свого чеського колеги Мілоша Земана, який напередодні тут, у сесійній залі ПАРЄ, пропонував Росії викупити Крим. Я рішуче відкидаю твердження тих, хто говорить про Крим як про завершену справу. Трибуна ПАРЄ була створена не для закликів торгуватися територіями за гроші, нафту чи газ. Цього ніколи не буде. Окремо зупинився на дискусії щодо українського закону про освіту. Президент переконаний, документ у нинішньому вигляді лише сприятиме інтеграції національних меншин в українське суспільство. Хотів би звернути увагу на необґрунтовану політизацію закону про освіту. Моя позиція чітка. Якість освіти визначає майбутнє країни. Тому ця сфера потребує реформ. Новий закон надасть рівні можливості для кожного учня, незалежно від його походження, місця проживання або національності. Знання рідної мови потрібні їм для подальшого навчання, побудови кар'єри та самореалізації в Україні. І цей закон розв'яже цю проблему. Мовна стаття освітнього закону відповідає європейським нормам, переконана міністр освіти, яка прибула до Страсбурга в складі української делегації. Це є модель, яка вже працює в Європейському Союзі, і ми сподіваємося, що ми будемо почуті нашими європейськими партнерами. Якщо ж вони не хочуть чути аргументи, а використовують і експлуатують свою цю тему в якихось своїх політичних цілях, то, на жаль, тут важко буде вплинути якимось розумним діалогом. Ми відкриті до діалогу, ми відкриті до двосторонніх консультацій. Обговорити всі гострі питання президент мав змогу на двосторонній зустрічі з генсеком Європи Турбьорном Ягландом, а вже після урочисто відкрив зірку Героям Небесної Сотні на алеї біля Палацу Європи. На честь Небесної Сотні, на честь Євромайдану ми відкриваємо зірку. Зірку на алеї зірок Страсбурга, яка означає, наскільки важлива Україна є для Європи, наскільки важлива Україна є для Страсбурга, наскільки важлива Україна є для Ради Європи, напроти якої відкривається ця алея зірок. Кошти на встановлення монумента збирала наша громада в Страсбургу. До кінця тижня бронзову зірку Героям Небесної Сотні монтують тут, на алеї в кварталі європейських інституцій, в пам'ять про тих, хто загинув на Майдані, захищаючи європейські демократичні цінності. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Порушення прав людини в анексованому Криму – ще одна тема, якою торкнувся президент у Страсбурзі. Сьогодні на півострові нові обшуки. Російські силовики затримали 14 кримських татар. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив член Меджлісу, голова Комітету захисту прав кримсько-татарського народу Ескандер Баріїв. Усіх відвезли до управління ФСБ у Сімферополі. Російські спецпризначенці вдерлися до помешкань кримських татар у Бахчисараї. При цьому застосували дрони і навіть звезли внутрішні війська. Обшуки проводили одразу в 6 будинках. Прес-служба ФСБ у Криму вже відзвітувала, що, цитую, припинила діяльність Бахчисарайського осередку терористичної організації «Хізбут-Тахрір». Нагадаю, відколи півострів окупувала Росія, там постійно переслідують кримських татар. Порушення прав людини на півострові – одне з ключових питань, які Україна незмінно озвучує на найвищому міжнародному рівні.
Четверо армійців були поранені на Донбасі минулої доби. Усіх оперативно евакуювали до мобільних шпиталів. Загрози їхньому життю немає, повідомляють у штабі АТО. Найбільше випадків порушення бойовиками режиму тиші на Луганщині. Одразу на кількох ділянках нетривалі ворожі провокації з легкої піхотної зброї. Лише під Трьохізбинкою найманці задіяли стаціонарний протитанковий гранатомет. Обстріл припинився лише після того, як армійці відповіли вогнем. Кілька разів довелося контратакувати нашим бійцям на приморських рубежах і в районі Зайцевого на Донеччині. Там окупанти півтори години вели вогонь з усіх видів гранатометів, кулеметів і мінометів 82-го калібру. Власне, такий характер бойових зіткнень уже стає звичним явищем на фронті. Російські найманці починають провокації з легкої стрілецької зброї, ну, коли беруться бити прицільно і кидають у бій більш серйозне озброєння, армійці враховують ціль і відбивають атаку зустрічним вогнем. Репортаж з передових рубежів під Авдіївкою. Армійські позиції під Авдіївкою. Тут вони впритул наближені до укріплення бойовиків. Отсюда как раз виден их дзот или дот, кто как назовет, да? Вот. Я не знаю, что это было раньше, наверное, какое-то инженерное строение. У день тут відносно спокійно, а от вночі ситуація загострюється. Супротивник періодично підходить майже в притул і зав'язує перестрілки на дуже коротких дистанціях. Тож наші бійці вимушені відкривати вогонь на ураження. Основні бойові дії починаються з наступленням вечора. Бойовики ближе підходять, і ми працюємо прямо по ним. Днем вони в основному тільки окапуються. Ми часто бачимо, як працюють, викидується земля, лопати. Но відкриваємо вогонь тільки, коли бачимо противника і коли можемо його поразити. А це вже сама Авдіївка. Тут військові допомагають містянам, котрі через обстріли бойовиків залишилися майже без нічого. Крупи, олія, борошно та цукор тут раді всьому. Ми жили тут усі. І діти жили, ми жили, всі строїли хату, потім строїли це. Спочатку жили. Пала біда на нас. Як ми живі осталися, синочок, не знаю, міленький. Натомість люди показують, що прилітає від бойовиків. Майже в кожного цілий арсенал. Все зібрали просто на своїх подвір'ях. Бачите, що до нас? Це таке прилітає. О, ну я ж його не пішла. Ще більше прилітає. Ще більше прилітає. Такі обходи офіцери військово-цивільного співробітництва роблять щотижня. Руслан Сміщук, Богдан Вербицький, Євген Пахольчук та Руслан Ревюк. Новини телеканалу «Інтер». Детективи НАБУ та антикорупційної прокуратури викрили корупціонерів у Міноборони. Затримали заступника міністра оборони Ігоря Павловського і директора департаменту держзакупівель Володимира Гулєвича. Їх підозрюють у розтраті майже 150 мільйонів гривень, виділених на паливо для війська. Зараз вирішують питання про оголошення посадовцям підозри і обрання запобіжного заходу. І ще одного посадовця хабарника спіймали на Закарпатті. Це керівник Тячівської районної прокуратури. Причому затримали його представники ГПУ і особисто Юрій Луценко. Підозрюють, що горе-прокурор за певну платню заплющував очі на нелегальні гральні заклади у місті і не давав ходу справам щодо незаконного вирубування лісу. Луценко розповів, що за рік його підлеглі затримали понад 7 тисяч хабарників. Справи щодо половини з них уже в судах. На жаль, конкретних рішень судів про засудження з реальним позбавленням волі є лише десятки. І це дає мені не тільки можливість, а просто необхідність говорити. Ми мусимо активно всі разом з суддями зробити все, щоб суспільство отримало сигнали про відповідальність корупціонерів. 100 мільйонів гривень виділив Кабмін на посилення охорони арсеналів з боєприпасами. Про використання коштів Міноборони має відзвітувати до кінця року. Тим часом надзвичайники продовжують розчищати від боєприпасів 10-кілометрову зону довкола військового складу у Калинівці, кажуть в ДСНС. Вже вдалося очистити 22 тисячі гектарів, а зону забруднення зменшити до 2 кілометрів. Роботи з розмінування планують завершити до кінця листопада. У селищі Драбів на Черкащині місцеві жителі самотужки взялися латати дороги. Деякі шляхи там не ремонтувалися десятиліттями і перетворилися на справжні випробування для автомобілістів. Дивіться самі.
Ця пекельна дорога сполучає Драбів і навколишні села. Рух тут хоча і жвавий, але автомобілі їдуть дуже повільно. Траса районного значення, вся у вибоїнах. За кермом Микола понад 30 років, але від таких доріг його кидає у холодний піт. Як загрузюся, їду. Ви ж бачите, як ми їздимо. Так гарно, а гружурим це того все. Майже всі дороги в Драбівському районі у такому ж стані. Деякі шляхи не бачили ремонту десятиліттями. І без того розбиті траси щодня добувають багатотонні фури. А лагодити їх просто нікому. Ось так, цеглою та будівельним сміттям місцеві жителі вирішили підлатати районні шляхи. Кажуть, іншого вибору в них немає. Саме більше, що бентежить те, що нікому це не потрібно. Ви розумієте? Нікому. От в районі, ну, ви бачите, що це на кожну дорогу проїхати, це буде воно везде так. На такий імпровізований ремонт водії реагують позитивно. Деякі навіть пропонують допомогу. Ну, це ми можемо стати допомогти, тому що тут їздити невозможно. Тим часом, як місцеві цеглою латають ями, за 100 метрів від них дорожники займаються не менш важливою справою. Зрізають кущі на узбіччі. Увазі журналістів вони явно не раді. Питайте в адміністрації, поїдьте. Поїдьте в адміністрації, знімайте там. Там адміністрації познімайте, не нас. Не нас. В адміністрації пояснюють, дороги занедбані, бо в районі не вистачає грошей. А обласна служба утримання доріг не квапиться з ремонтом шляхів, які перебувають на їхньому балансі. Для поточного ремонту район цьогоріч назбирав 3 мільйони гривень, але їх замало. Чиновники кажуть, наступного буде ще гірше. Область має передати в районну власність майже всі місцеві шляхи. 6 кілометрів. Вартість проєкту 86 мільйонів 119 тисяч гривень. І вартість проєктно-вишукувальних робіт – 199 тисяч гривень. От уявіть. І щоб зробити капітально, я вам називав, яка протяжність 300 кілометрів доріг по району. Скільки це має бути ресурсу? Офіційно про плани на Драбівський район в обласній службі автомобільних доріг нам дізнатися не вдалось. Керівник управління сьогодні в міністерстві з доповіддю. Завтра на Черкащину інспектувати дороги має приїхати прем'єр-міністр. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. У Харкові спалили 4 дорогі іномарки. Власники залишили свої машини на стоянці автосалону. На камерах відеоспостереження видно, як на парковку під'їжджають 3 чоловіків. Кладуть на капот автівок якісь пакунки, підпалюють і тікають. Працівники викликали рятувальників, які загасили вогонь. Палів розшукує поліція. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Владельці вказаних автомобілів, по їх словам, вони ні поняття не мають, хто мог совершити це, ну, це преступлення. Є доказательства того, що це був умисний поджог. Є сліди бензину. Взяті відео з камери відеонаблюдіння. У Мадриді не можуть зрозуміти, лишається Каталонія частиною Іспанії чи вже ні. І тому просять каталонську владу дати офіційну відповідь на це питання. Напередодні голова каталонського уряду Карлес Пучдемон підписав декларацію про незалежність регіону. Однак проголошувати відокремлення Каталонії від Іспанії не поспішає. Чому, з'ясовував Дмитро Євчин. Прем'єр Іспанії Маріано Рахой скликав екстрене засідання Кабінету міністрів, обговорив з високопосадовцями останні кроки влади Каталонії. Рахой вважає, лідер регіону Карлес Пучдемон має дати чітку відповідь щодо незалежності Каталонії, адже від цього залежить, застосує Мадрид 155-ту статтю Конституції Іспанії чи ні. Вона дозволяє усунути каталонське керівництво від влади заради відновлення конституційного порядку. Кабмін Іспанії вранці надіслав офіційний запит владі Каталонії. Просимо їх підтвердити або спростувати інформацію щодо проголошення незалежності регіону. Виникла плутанина. Незрозуміло, декларація, ухвалена парламентом Каталонії, проголошує її незалежність чи ні. Напередодні парламент Каталонії ухвалив декларацію про незалежність регіону. Усі очікували, що лідер автономії Карлес Пучдемон офіційно про це заявить. Проте він сказав, що відкладає проголошення на невизначений термін. Процедуру відокремлення потрібно обговорити з Мадридом.
Декларацію про незалежність підтримала більшість депутатів парламенту Каталонії, тому перед нами відкрився новий шлях. Тепер ми сподіваємося на переговори з урядом Іспанії. Патова ситуація непокоїть жителів Каталонії. Люди скаржаться на політичну невизначеність, не знають, чого чекати далі. Як довго все це триватиме? Скільки нам ще терпіти цю невизначеність? Я не розумію, чесно, не розумію, що відбувається. Я вкрай збентежена. Здається, наші справи кепські. Політична криза не до душі і жителям Мадрида. Тут вважають, Пучдемон намагається шантажувати іспанську владу. Навмисно зволікає з проголошенням незалежності, щоб виграти час. На мою думку, Карлес Пучдемон зрозумів, у яку халепу вскочив. Те, що він не проголошує незалежність, це ніби крок на зустріч Мадриду. Але після того, що він накоїв, я не впевнена, що це врегулює ситуацію. Усе досить складно. Передусім для нас, та й для самих каталонців. Досі Мадрид відмовляється від будь-яких перемовин з владою Каталонії. Невідомо, чи погодяться вони сідати за стіл переговорів надалі. Результатів референдуму незалежності Каталонії Мадрид не визнав. Дмитро Євчин, новини телеканал Інтер. Сполучені Штати відрядили стратегічні бомбардувальники до кордонів Північної Кореї для проведення військових навчань. Два військових літаки відпрацювали удари по наземних цілях біля східного узбережжя КНДР. Після цього перетнули територію Південної Кореї і попрямували в район Жовтого моря. Потім повторили маневри біля Китаю. Також повідомляють, що до американців приєдналися японські військові. США розглядають ці навчання як відповідь на останні провокативні дії Північної Кореї. Лише минулого місяця Пхеньян випустив дві балістичних ракети, які пролетіли на територію Японії, і провів чергове вже шосте ядерне тестування. Російські державні компанії купували продукцію компанії Microsoft в обхід санкцій, повідомило інформагентство Reuters, посилаючись на дані сайту Держзакупівель Федерації. Росіяни придбали програмного забезпечення на 900 тисяч євро. Серед покупців – оборонне підприємство «Алмазанте», яке виготовляє зенітні комплекси «Бук». Нагадую, саме ракетою з «Бука» збили «Боїнг» рейсу MH17 у небі над Донбасом 3 роки тому. В усіх випадках продукцію американської компанії купували через третіх осіб. Microsoft розпочала внутрішнє розслідування. Зросла кількість жертв лісових пожеж у Каліфорнії. Вже підтвердили загибель 17 людей. Ще 200 вважаються зниклими безвісти. Пожежа спалахнула в неділю. За ці кілька днів вогонь знищив 2000 будинків. Через сильний вітер полум'я охопило територію у понад 30 тисяч гектарів. Рятувальникам поки що не вдається локалізувати стихію. У Японії почалося виверження вулкана Сімоє вперше за 6 років. Вулкан викидає стопи попелу заввишки 300 метрів. Сімоє – один із 50 активних вулканів у Японії. За ним постійно стежать фахівці Національного метеорологічного агентства. Інформації про постраждалих поки що немає. Вулкану присвоїли другий рівень небезпеки з 5. У Британії вигадали, як уберегти дітей від шкідливих викидів під час прогулянок. Винахідник Йосі Романо запропонував розмістити в дитячому візочку фільтри для повітря. Які вони на вигляд і чим особливі? Дивіться далі. Діти, які ростуть у місті, у дорослому житті частіше мають проблеми з легенями. Нещодавно з'ясували британські вчені. Саме турбота про майбутнє здоров'я власної доньки спонукала винахідника Йосі Романо створити фільтр повітря для немовлят. Складна, але м'яка і компактна конструкція очищає повітря навколо голови малюка. Коли моя дружина народила дочку, я взяв її у візочок і вирішив прогулятися на Фінклей-роуді. Це одна з найзабрудненіших вулиць у Лондоні. І тут зрозумів, що лежачи у візочку, дитина перебуває практично на рівні з вихлопними трубами автобусів. Романо з'ясував, що найвища концентрація викидних газів на висоті приблизно 60 сантиметрів від землі. Тому малюк у візку вдихає не лише продукти згоряння пального, а й тверді часточки бруду та пилу. Винахідник каже, пристрій працює не лише як респіратор, а як розумна самостійна система очищення. Додавши датчик до брізі, ми зробили пристрій автономним. Коли датчик виявляє забруднення, активується кондиціонер у брізі. Він фільтрує повітря в зоні дихання дитини. Далі завантажує дані в додаток, який створює теплову карту забруднення. Фільтрувальну подушку вже випробували і з'ясували, що в середньому вона робить повітря чистішим майже наполовину, а на сильно забруднених ділянках – до 80%. Тобто, чим повітря брудніше, тим активніше працює брізі. Крім того, завдяки спеціальним сенсорам, пристрій
майстрів прокладає пішохідні маршрути, де повітря найчастіше. Щоб поставити брізі на конвеєр, Йосі Романо відкрив рахунок на краудфаундінгу – ресурсі для колективного збору коштів. Чоловік сподівається, що з допомогою небайдужих його пристрій вже за рік з'явиться на полицях магазинів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати 4-річну доньку просить родина з маленького села під Черкасами, в дівчинки саркома Юінга. Рік тому вона перенесла складну операцію на хребці і кілька курсів хіміотерапії. Тоді допомогли благодійники. Та попереду в дитини іще один дорогий курс лікування. Арінка – усміхнена і доволі непосидюча дівчинка. Їй 4,5 рочки. Найбільше мріє одужати, і щоб мама ніколи не сумувала і не плакала. А ще не любить надовго розлучатися зі своєю бабусею та старшою сестричкою, які чекають на неї вдома. Мам, я хочу мікрофон. Мікрофон? Хочу спитати дітей, можна руки взяти мікрофон? Тримай. І розкажи нам щось. Знаєш віршики якісь? З днем народження. Як на сцені. З днем народження, бабусі, щастя, щиро зачі. Пам'ятаю, що посмішка тобі дозалечить. Варінки саркома Юінга. У 3 роки їй зробили операцію на хребті та кілька курсів хіміотерапії. Тоді, завдяки допомозі небайдужих, родина зуміла зібрати необхідні кошти. Однак у серпні цього року стався рецидив, і лікарі порекомендували лікування в Кропивницькому центрі томотерапії. Вартість курсу майже 130 000 гривень. Таких грошей у родини немає, тож батько дівчинки поїхав за кордон на заробітки. Однак часу обмаль, оплатити лікування необхідно за кілька тижнів. Лікування дуже дороге, тому мусимо просити допомоги у небайдужих українців, які можуть нам допомогти в цьому. І будемо дуже вдячні, як кажуть, за будь-яку допомогу, те, що нам можуть допомогти. Ми самі своїми силами ми справитись не можемо. Ось цей договір, який ми підписали сьогодні із цим центром. Ось всі розцінки, які потрібно, скільки всього потрібно. У Кропивницькому центрі томотерапії вже почали лікування Арінки. Погодилися зачекати з оплатою. Ми підтверджуємо той діагноз, який був виставлений в лікувальному закладі Черкаської області. Дитина розпочала лікування. Це єдиний апарат в Україні, це сучасний апарат, сучасна променева терапія, який дозволяє опромінювати пухлину. В даному випадку потрібно опромінювати велику ділянку. І саме дійсно в цьому випадку показана томотерапія. Динаміка лікування дівчинки позитивна, тож у дитини є всі шанси на повноцінне життя, кажуть медики. Для цього потрібно лише зібрати кошти, тож родина змушена просити про допомогу всіх небайдужих. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ми теж просимо допомогти врятувати Арінку. Номер банківської карти, на яку можна переказати гроші, ви зараз бачите на екрані. Ці ж реквізити і контакти батьків дівчинки можна знайти на нашому сайті. Подробності.ua в рубриці «Ми допомагаємо». Марія Чуднова з Івано-Франківська – нове ім'я у світі моди. Жінка-юрист за фахом та, коли пішла в декретну відпустку, почала шити сукні в українському стилі. Сьогодні її вишиванками захоплюються модниці усього світу. Історія успіху нашої співвітчизниці далі. Марія Чуднова називає свої сукні універсальними, каже, намагалася поєднати український етнос і сучасність. Моя сорочка може бути як на вечірку, так і просто в будній день, і на пляж, якщо ви вгінете просто якісь там в'єтнамки, і вгінете просто як накидку на пляж. І, ну, я не знаю, ну, моя вишиванка все одно, напевно, я бачу, що цікава людям. За освітою Марія – юрист. Пошиття суконь спершу було для неї простим хобі. Шили речі для родини та друзів. Аж доки її вироби не помітили місцеві модники і не запропонували взяти участь у франківському подіумі. Свою першу колекцію Марія створила менш ніж за півроку. Я не знала, що я хочу зробити. Я вишивала, купляла тканину, продумала візерунок. Я вишивала одне, друге, там, третє плаття. І якось так вийшло за півроку 25 суконь. Хоча здивувати прикарпатців вишивкою нелегко, проте молодій дизайнерці це вдалося. Сьогодні її сукні носять найвідоміші франківські модниці. Моя сукня вже в Лондоні, тому що коли моя коліжанка побачила її на мені, вона просто з мене її зняла. Тому що вони там ходять на різні заходи, українська громада.
Фоторобіт Марії потрапили в соцмережі. Там їх помітив посол України в Єгипті і запропонував майстрині представити свою колекцію на заході з нагоди 25-річчя україно-єгипетських відносин. Показ проходив у Каїрі. Я запрошую всіх на презентацію модних моделей традиційного українського вбрання – вишиванки. Усе, що ви побачите на сцені – це роботи знаної української дизайнерки Марії Чуднової. Показ мав успіх. Одну з суконь посол навіть придбав для своєї дружини. А нещодавно Марію запросили презентувати свої роботи у Франції та США. Жанна Дочак, Поліна Спасенко, Зіновій Аптенас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Найбільший книжковий ярмарок світу стартував у Франкфурті на Майні. Його урочисто відкрили канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон. До Німеччини з'їхалися автори і видавці зі 100 країн світу. На українському майданчику площею 100 квадратних метрів представлено 17 вітчизняних видавництв і найкращі книжки. Гості ярмарку зможуть також зустрітися з українськими авторами – Андрієм Курковим, Катериною Бабкіною, Оксаною Забужко та багатьма іншими. Цьогорічний книжковий ярмарок уже 69-й. Організатори очікують близько 280 тисяч відвідувачів. Триватиме захід до 15 жовтня. Ну, мені залишається нагадати, що о 20-й в ефірі програма «Подробиці» і побажати вам приємного вечора. На все добре.